Ми зустрілися з банкірами. Мене запросили на той форум. І запросили голову Національного банку і людей з Міністерства фінансів та інші. Вони не прийшли. Прийшли банкіри. Вони робили вигляд, що все нормально в цій державі. Вони хотіли переконати нас, вас, цю державу, що вони роблять це правильно, що нам треба ще трошки потерпіти. А коли задаємо прості питання, ви знаєте, де наші гроші? Наші гроші з вами, кожен з вас платить за ті борги, які ми не брали, за ті шалені борги держави, яка накопила. Наші гроші з вами, та валюта, яку ви не можете отримати в банках, вона знаходиться на офшорах. Чому? В тому році Янукович кришував зернові схеми всі. А хто в цьому кришує? Ті самі закупівельні ціни. Та сама валюта поступає вже на інші рахунки. Хто кришує? В цьому будівлі? В тій будівлі чи на банковій? Хто кришує з них? Вони не знають, де взяти валюту. Я звідти вже репетую, кажу, що зробіть контроль. Податково займається тільки тим, що кришує ті самі старі схеми Януковича, а не займається тим, щоб олігархів, які тепер зараз наживаються на вас, повернути долари в Україну за продаж зерна. Вони не знають, де гроші знайти. Вони такі самі крадії, які тільки були. Ми сюди прийшли. Я пишаюсь вами. І ми звідси підемо тільки з перемогою. Підготовлені 4 законопроекти, які дають можливість і тим, хто клав гроші в банк, і тим, хто брали, знайти вихід цієї ситуації. Вони намагалися постійно стравити людей. Але проблема не в людях. Проблема в цій прогнившій банківській системі, яка просто паразитує на вас. Ви знаєте, до якого цинізму вони вже дійшли? Вони кажуть, нас криза в банках, тому що люди не хочуть кредити брати. Уявляєте собі? Ви є народ. Ви є носієм влади. Ви можете змінити цю країну. Ви зміните її тільки тоді, коли ви захочете, коли ви повірите в свої сили. Я готов боротись за вас. Але тільки тоді, коли ви готові боротись за себе. Ви готові боротись? Ще їдуть люди зараз, під'їжджають, тому що туман, погана погода. Деякі автобуси не пропускали. Але я вас дуже прошу, ми прийшли сюди, щоб відстояти права, щоб зберегти країну, щоб ті нужновладці звернули на нас увагу. І ми підемо туди, зберуться люди. Сьогодні повинен, наскільки я знаю, бути Кабмін. І ми запитаємо, що роблять податковці, що роблять міністри, які зараз призначені були, які намагаються за рахунок вас, нас, мене, закрити свої дирки, свої прогалини. Тому я вас прошу, разом і до кінця! Разом і до кінця!